Російські агенти намагались створити в Україні фейкові армії УПА та УНА для розхитування ситуації в країні на період виборів. У СБУ повідомили, що вийшли і на кураторів, і на виконавців цього задуму. Серед них колишній російський військовий, що має наразі громадянство США, а також українець, раніше засуджений за екстремізм. Також серед затриманих громадяни Росії та Молдови. Силовики провели 16 обшуків в Одесі. Вилучили боєприпаси, зброю, військове спорядження, засоби зв'язку та газети із закликами приєднуватися до діяльності фальшивої УПА.